Розпочався чемпіонат з плавання «Різдвяні усмішки» парадом учасників та естафетними змаганнями. У них взяли участь три команди – «Різдвяна зірка», «Різдвяні пастушки» та «Різдвяні колядники». Діти змагалися разом зі своїми батьками та тренерами. Олександру Табачинському 7 років. Він з команди «Різдвяна зірка». Хлопчик розповів, як проходила естафета. В естафеті взяв участь і батько хлопчика Петро Табачинський. Ми не перший рік беремо участь в змаганнях, це вже другий рік з молодшим сином. У нас є ще старший син, з яким ми також теж приймали участь в цих змаганнях. Вони згуртовують дітей між собою, згуртовують дітей з батьками і говорить, що ми є сім'я спортивна. Після естафети учасники змагалися у басейні. Вони пропливали дистанцію 50 метрів одним із трьох стилів – на спині, вільним стилем або брасом. У такому віці діти вже визначаються з тим стилем, який їм краще вдається, на якому вони показують кращі результати. Отож, кожен плив стилем, яким в нього кращі результати, і він претендує на призове місце. 8-річна Софія Рубас 3 роки займається плаванням. Я тільки що плила 50 метрів спиною. Організаторка чемпіонату з плавання «Різдвяні усмішки» Катерина Барабаш розповіла, з якою метою його проводять. Основна мета – це є спортивні групи, це найменші наші дітки. І зараз уже для них просто є такий змагальний період, щоб вони побачили свої результати, щоб вони вчилися, як правильно треба стартувати, як правильно треба завершувати ці змагання. І працювали над своєю технікою, і відповідно вони підтверджують свої результати, вони виконують розряди. Це робиться завжди в присутності батьків, щоб батьки бачили і націлювали на дітей, що це є праця. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.